вам, Боже, многая літа, многая літа. Зі сторіччям Ольгу Іщук приїхали вітати родичі з Тернопільщини, Львова та за кордону. Мене слухають, що я. Мені кривди не роблять, мене обіймають. Ольга Іщук розповідає, має двох дочок, п'ятеро онуків, сім правнуків та одного праправнука. Жінка каже, із своїм чоловіком познайомилась на танцях. Ми це чували вишиті сорочці, царьова спідниця чи чорна спідниця, всяке було таке. В сукінках мало коли виходили, ми любили найліпше вишити блюзки. Донька Ольги Іщук, Ірина Бачук, показує подвір'я біля будинку матері. Вся наша хата потопає в квітах. Ці тут різні квіти, ми дуже любимо, і бабця особливо дуже любить квіти. Чого вона так довго живе? Тому що вона не нервується. Все життя прожила, ні з ким не сварилася, ні з ким не нервувалася. Мабуть, довголіття заключається у доброті. Ірина Бачук розповідає, її батько зник у 1944 році, супроводжуючи вантажний потяг із продуктами. Батько в роки війни, дуже мало прожив з мамою, пішов на війну. Ми не можемо до нинішнього дня знати, де він подівся, чи він загинув, чи що з ним сталося. Мама весь час його, все життя його чекала, заміж вдруге не виходила, бо мала двоє дівчаток, то пильнувала двоє дітей своїх, важкі часи були, а його... Ми не мали права постукати в вікно, бо вона здригалася, що він прийшов. Ольга Іщук каже, погано бачить, але добре чує. Любить слухати церковні служби. Отче наш, уже сина небесі, святиться, ім'я твоє прийде, царство твоє, буде воля твоє. Як воно на небі, як воно на землі. Ольга Іщук пересувається на візку. Зараз за нею доглядає її онук Роман. Ну, 2 роки вже, як бачиться. Не може ходити. Ще би хотіла ходити, але вже не може. Завжди розказує, що зробив, що треба зробити ще. Бабця не може бути вдома сама. Завжди питається, куди побіг, коли прийду. На запитання, у чому секрет довголіття, Ольга Іщук відповідає так. Мені здає, в кого є трохи спокій, спокійні нерви, то може менше хвороба чіпляється, треба спокійно жити. Леся Продоус, Ірина Моргун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.